вчора була заява прем'єр-міністра, що він підтримав ініціативу Народного фронту щодо того, щоб донати людям можливість тим сім'ям, які не отримали субсидії або навіть не подавалися на субсидії, зробити розстрочку комунальних платежів на 12 місяців. Тобто сума той платіжки, яка прийде у листопаді місяці, вона зможе її знизити наполовину і сплатити протягом всіх 12 місяців. Це також допомога нашим соціально незахищеним верствам населення. Всі наші громадяни, які не зможуть оплатити комунальні платежі, всім держава допоможе.